Події, що залишили свій гіркий слід у пам'яті кожного свідомого українця. Сини України, які віддали своє життя. Ми пам'ятаємо їх. 20 лютого у Білій Церкві відбувся мітинг на честь вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Сьогодні надзвичайний день. Ми вшановуємо пам'ять людей, які поклали своє життя за волю, незалежність, демократичний вибір, європейський напрямок розвитку нашої держави. Саме 7 років назад, цього дня, в соціальних мережах хтось назвав цих героїв Небесною Сотні. Ці люди йшли на смерть під кулі, абсолютно неозброєними. Саме цього дня, 7 років назад, стався історичний переломний момент. Пам'ятаємо. Пам'ятаємо їх подвиг. На таких людях мають навчатись нові і нові покоління українців. Слава героям Небесної Сотні і слава Україні! Саме там, на Майдані, де кожного дня, де через кожну годину із сцени лунала молитва священнослужителів різної конфесії, крім Московського патріархату, всі молилися за те, щоб правда перемогла. На превеликий жаль, сьогодні вшановуючи цей день Героїв Небесної Сотні, ми з вами забуваємо про ту зграю регіоналів, яка перефарбувалася в інші патріотичні партії, яка далі починає розповсюджувати, плодити ту гріховну корупцію. Хочу побажати всім, щоб в кабінетах чиновників висіли не тільки портрети президентів, які міняються дуже часто, а щоб в кабінетах чиновників висіли портрети Героїв Небесної Сотні. І кожного разу, коли хтось буде намагатися чинити неправильно, подивившись їм в вічі, а якою ми продовжуємо будувати нашу країну. День Героїв Небесної Сотні закликає увічнити велику людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість людей. На їхню честь білоцерківці поклали квіти до пам'ятнику Героїв Небесної Сотні та відбувся молебен за їхніми душами.